Привіт і слава Україні! Що ж, друзі, черговий день, який наближає нас до нашої перемоги, а новинна стрічка, відверто кажучи, вже навіть не дивує і навіть не злить. Залишаються лише матюки, але формат Ютуба не дозволяє цього робити, та й, в принципі, ми з вами чемні та виховані. Тим не менше, отже, на що я звернув увагу саме сьогодні? На ремонті швидких розікрали більш як 13 мільйонів гривень. Керівництво Київ, як там, медспецтрансу відсторонено від посад. Ну, чесно кажучи, керівництво то відсторонено. Я би хотів почути, скількох людей затримали, провели обшуки, вилучили, заарештували майна з метою ймовірного відшкодування збитків державі і так далі. Хоча, в принципі, чесно кажучи, ви знаєте, от зараз Вищий антикорупційний суд оголосив, так би мовити, в нас є такий цей колишній міністр охорони здоров'я Зеленського, та його прізвище Степанов, так от його заочно заарештували. Ну, тобто він там десь бігає, там зловим, не зловим, дістанем, не дістанем, можливо, дістануть, розтаможать, знову відпустять. Але, чесно кажучи, ви знаєте, таке враження, що вони просто кончені. От дивіться, нещодавно, як я казав, ах ти ж моя мамина черешня, прозрів президент Зеленський, говорячи про те, що війна буде довго і, напевно, що прийдеться економіку переналаштовувати на воєнні рельси. І всі, так знаєте, знову ж таки, ці ботоферми подоляка почали прославляти. О, дивіться, який наш мудрий, великий президент і так далі. Йому на кінець, на 9-му році війни дійшло, що то ще швидко не закінчиться. А брехливий єдиний марафон розповідав про швидке закінчення війни. Напевно, він слухав брехливого прогнозиста Буданова, який казав, що ми скоро там і Крим візьмемо і так далі. Друзі, дивіться, в чому конченість ситуації, ну, як на мій погляд. Зачитую. Без цієї новини сьогоднішній випуск, в принципі, не виходить. Ну, а щоб точно підтримати позицію президента про гроші в першу чергу на оборону, вчора завершили два тендери про виробництво серіалів за державні гроші. Один з них називається «Курс щасливого життя», а інший називається «Сімейний консультант». Платникам податків вони обійдуться 32,7 мільйона гривень. Ви розумієте, що от читаючи таку новину, і от як сьогодні можна було би про це не згадати? Да? Ну, Степанов там бігає, його там десь впіймають, 13 мільйонів тих, що там НАБУ чи правоохоронні органи знайшли, тих злодіїв теж десь знайдуть. А що робити з цим? З виробництвом серіалів. Ну, недавно ми вже говорили про так званий серіал «Інгулець» за 30 мільйонів з гаком. Ну, люди обурилися. Ну, що? Ну, ці серіали кращі, ми на них не маємо обурюватися. Це в нас в першу чергу на оборону. Це ви серіалами хочете голою жопою відганяти росіян від наших позицій? Ви ту кіноартисту незрозумілу студію мобілізували вже? Вони зараз якраз на серіалах будуть тренуватися? І це замість пропаганди захисту України? Це замість того, щоб всіма зусиллями налагодити комунікацію з суспільством і донести до суспільства, що, друзі, війна. Війна, треба йти в війську мати, треба включати Фаберже, мужики, йти брати до рук зброю, захищати свою країну, свої домівки. Ця нечість, по-другому назвати не можу, на виробництво серіалів, тендер, 32 мільйони. Ну, дивіться, навіть Ілон Маск прозрів, як тільки відчув загрозу якихось розслідувань з приводу своєї бізнесової діяльності, він передав, як то кажуть, в управління Пентагону ті системи Starlink, які працюють в Україні, скажімо так. Ну, тобто, очканув. Нещодавно він знову, до речі, вляпався в черговий скандал, сказавши, що Тайвань з погляду Китаю є частиною Китайської Народної Республіки. У Тайбеї йому різко відповіли, сказали, що Тайвань не продається. Ну, знаєте, скажімо так, ми зараз не будемо залазити далеко-далеко в історію, але приблизно так виглядається, в порівнянні з, як брати історично, то Китайська Народна Республіка для Тайбею якраз і є, так би мовити, як наше ордло для України.
Десь так виникала ця історія. Тому, ну, ми, звичайно, не будемо втручатися в їхні, скажімо так, процеси, але ми бачимо те, що бачимо. Що тим часом, поки наші займаються серіалами, роблять росіяни? Ну, по-перше, на Луганщині тим, в кого нема паспортів, не надають медичні послуги. А на півдні нашої країни, хто не прийшов на вибори, тих вичисляють і кидають на підвали для тортур. Так, отак от працює Росія. Ну, а ми, звичайно, не можемо сьогодні пройти увагою, а особливо, я наголошую зараз, до речі, друзі, підпишіться на мій YouTube-канал, тисніть на дзвоник, бо там невеличка помилка вчора була, вже саме в п'ятницю, в 19:30, ми поговоримо з вами про командування медичних сил і взагалі про Міністерство оборони з нашою Даною Яровою, яка працює, скажімо так, і намагається побороти оце замкнене коло корупції, яке існує в Міністерстві оборони. А я звернув увагу на що? Військовослужбовець Гудименко Юра, ну ми його може пам'ятаєте, може не пам'ятаєте, це була така політична сила в свій час, дуже така відома була, як демократична сокіра. Ну Юра Гудименко – це наш побратим по всім нашим акціям протесту до війни. І нині це солдат, який проходить реабілітацію, лікується після поранення. Так от він вимагає від НАБУ порушити кримінальне провадження проти посадовців Державної аудиторської служби. Для тих, хто не знає, я скажу дуже коротко. Отже, Державна аудиторська служба зараз судиться з Міністерством оборони. У них там іде судовий процес, який буде йти, напевно, довго, бо він має бути чомусь в Харкові, не знаю чого. Але, тим не менше, Державна аудиторська служба на свій лад протрактувала постанову Кабміну і сказала, що, в принципі, всі ті підприємства, які працюють і виконують державні оборонні замовлення, якщо вони заклали в свою роботу якусь рентабельність, ну там для виплати податків і так далі, то це значить є збитки для держави і вони мають всю ту рентабельність тепер повернути. Ну фактично мають працювати в ноль, а навіть там, де вони вже заплатили податки, то їм держава колись віддасть ці гроші. Ну, це таким чином, хто захоче працювати з державними оборонними замовленнями, хто захоче шити форму для військовослужбовців, ну, скажімо так, не маючи навіть фінансів для розвитку свого підприємства. Зрив оборонного замовлення – це не тільки до НАБУ, це питання до СБУ, як державна зрада. Чи немає тут державної зради? Я би так ще би трактував би цю заяву свого побратима. Ну, до хороших новин сьогодні все ж таки мають бути і хороші новини. Окрім того, що ми чули з вами, як то кажуть, в медіапросторі, де наші побратими, в принципі, мають певного роду успіх на півдні від Бахмута, далі продовжують тиснути на російські окупаційні війська на південному напрямку взагалі України, Херсонська, Запорізька область. Але хороша новина від закордонних партнерів. Заборона запрацювала. Першу автівку на російських номерах не пустили до Естонії. Ну, що я можу сказати? Я можу сказати, що це лише перша ластівка. Отже, ми знаємо, що наші західні партнери, вводячи санкції проти Росії, заборонили росіянам з собою ввозити айфони, їздити на своїй реєстрації автомобілями, заїжджати на їхню територію. Взагалі, я вважаю, що заборонити треба було би виїзд росіян з Росії. Нехай би варилися би в собственному суку і в собственному лайні. Але, тим не менше, ми маємо таку новину. Ну, і ще новина. Значить, ми пам'ятаємо заяву з американських партнерів, що вони введуть жорсткі санкції до КНДР додаткові, якщо дізнаються, що КНДР, ця корейська, Північна Корея постачає зброю росіянам. Заява Буданова, що вони вже це роблять півтора місяця. Я вважав би, що, в принципі, пану Буданову необхідно було би нашим західним партнерам надати докази, щоб вони не чекали якихось нових доказів. Якщо у вас є докази, це вже підстава для підсилення санкцій проти Кореї, Північної Кореї. І, в принципі, так передайте ті докази, а не просто робите заяви в медіа. Ну, це я так думаю, це мої такі думки з цього приводу. А ми можемо ще нагадати всім, що сьогодні вночі 17 з 22 дронів наші протиповітряні сили знищили, і Богу дякувати. Хоча ми знаємо, що є певного роду влучання, але історія така, що війна, вона така. Нам потрібно своє робити, нищити окупантів і перемагати у цій війні. Попри всі негаразди, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!